І так, мої любі, дивимось, що вам важливо знати прямо зараз. З вами Ханночка, хто мене ще не знає. Я не просто таролог, я таролог, який вам говорить правду. А правда такова, що долі немає. Долю ви робите сама. І ви скажете, чому ж тоді таро? Таро – це підказка. Це підказка вам, в якому стані ви зараз знаходитесь. Але ви в будь-який момент можете змінити свій стан внутрішній і зміниться все навкруги. Бо ваш стан – це золото. Стан – це все. Все формується із середини зовні, а не навпаки. І, до речі, у мене дуже тут луна, тут щось у вас... Ох, щось ви відчуваєте інтуїтивно, щось у вас, да, на душі якісь такі моменти з майбутнього, хоча немає майбутнього, да, і немає минулого, все відбувається тут і зараз. Але у вас якось так, знаєте, ви якось підсвідомо відчуваєте, що щось формується в вашому житті на енергетичному рівні. Або у деяких ця карта показує, що дійсно ви не все ще знаєте, якщо ви не відчуваєте, бо щось скрито від ваших очей. Так от, ще раз про що я? Про те, що стан – це золото. І я всіх вас запрошую в мій канал Телеграм, де ми працюємо над станом. І всі мої продукти, вони про стан, про ваш стан. Бо код душі, який я роблю на основі системи Ханна Код, це про те, ким є ви. А ви завжди в гарному стані, якщо ви йдете за тими цінностями, які є в вашій душі. Саме ці цінності я і можу вам озвучити. Не тільки, але енергетично ці цінності втілити через карти Таро в амулетний код. Амулетний код – це 3 карти Таро, які відображають ті енергії, які і є вашими дверима в потік. Добре, і так ми дивимось, що вам зараз потрібно знати. Думайте про себе. Давайте почнемо з сигніфікації вас, щоб ви зрозуміли, наскільки це відгукується. До речі, я в готелі досі, в Марбеї. Шукаю квартиру, тут з пошуком квартири цікаві, виникають моменти, але так як я живу за кодом своєї душі, то всі ці моменти дуже швидко розчиняються і все дуже швидко вирішується. Я зараз, коли закрию це питання з квартирою, я вам розкажу, бо там стільки чудес. До речі, мені 51 рік, я про це буду постійно говорити, для того, щоб всі з вас, хто думає, що 51 рік життя закінчилось, розуміли, що його тільки можна починати. Тож запрошую вас не чекати 51 року, а почати вже зараз тут, бо нічого в нашому житті не буває просто так, і ви у мене на каналі теж не просто так. І так, давайте ваша сигніфікація. Угу. Тут ви зараз знаходитесь в стані, ви зараз сама собою. Да, у вас зараз занурення всередину себе, або це, саме зараз може відбуватися. Тобто ви зараз така в собі, можливо, помедитували, або щось аналізували, або якийсь тест проходили. Тут не про те, що ви в цьому вже довгий час, хоча могли бути. Тут про те, що мені цікаво, що у мене є всередині. Я хочу з цим розібратися. Тут навіть може бути про те, що мені зараз ніхто не потрібний. Класно. І ще тут деякі з вас згадують щось минуле. Я маю на увазі, як гарно пройшла якась зустріч з якоюсь людиною. Тут у вас теплі почуття. Або можете взагалі згадувати якесь минуле, яке гріє ваше серце.
І ви тут наче на самоті, але вони на самоті. Ці спогади дуже зігрівають ваше серце. Напишіть, чи це так. І так, що ж вам треба знати? Думайте про себе. Я не читаю сьогодні перегорнуті, тому карти перегортаю. Паж Пентаклів. Вам треба знати. Дивіться. Зараз я цю карту уточню, тому що в будь-якої карти Таро дуже багато тлумачень. І все залежить від того, яка карта поруч. Ой, як цікаво. Ну, дивіться, ви тут можете. Ви могли довгий час чекати. Вау! Вау! Довгий час чекати, поки у ваше життя прийде те, чого вам так хотілося. І карти говорять про 10 пентаклів. Ця карта просто переслідує мої розклади. І скажу вам так, що якщо ви в моїй енергії, у мене енергія заможної жінки, у мене енергія жінки, яка, я зараз можу про це сказати, яка притягує до себе тільки своєю енергією, навіть не красою, яка теж у мене є, навіть не фігурою, яка теж у мене дуже крута. У мене фігура 25-річної дівчини. І не стилем, і не одягом я вмію одягатися, а своєю енергією. Що значить своєю енергією? Почуйте. Це значить, що я живу і дозволяю проявлятися своїй унікальності. Бо всі ви бігаєте по жінкам, вибачте, чоловікам, які вам розказують, якою треба бути. Треба бути собою. Але ви ж не знаєте, яка ви. Ви навіть можете подумати, тут у вас тіньовий кот сплив, да? Бабушка казала, як я вчора з клієнткою розмовляла, що у мене поганий характер. Все. І ви починаєте, коли ви з чоловіком, думати, що у вас поганий характер. Якщо ви так думаєте, то він обов'язково вам це покаже або підкреслить. І ви ще, що саме страшне, в це повірите. Так от, ви довгий час чекали на 10 пентаклів, на відносини з чоловіком по стабільності, по надійності, там, де народжуються діти, якщо вам актуально, там, де є дім, є гроші, є тварини. Тут про дім повну чашу. Але не тільки. У когось з вас програється, що ви довгий час чекали, можливо, поки ваші відносини з певною людиною будуть такими, як я розказала. І ці відносини стануть такими. Або знов кажу, прийдуть інші відносини. У когось тут ця карта говорить про матеріальне положення. Коли ваш сімейний бізнес тут у багатьох, він розквітає. І він робить ваші відносини ще більш стабільними, більш надійними. Тут подивіться, тут голова жінки до голови чоловіка. Дуже багато тарологів чомусь кажуть, що це тільки про гроші. Ні. Ні. Це про те, що відносини заземлені. Це дуже круто. Ми не в повітрі літаємо. А у нас є де спати, вибачте, це важливо. У нас є де народжувати дітей, куди їх привезти. І у нас є на це ресурси. Вогонь. От прямо не хочеться закінчити, але буду продовжувати. Давайте я цю карту таки уточню. 0909 подивилась, все. Ставте, ну що, карту? Імператор, дівчата. Всі, хто у мене заказують амулетний код на особисте життя, рано чи пізно, в залежності від того, в якому класі ви до мене приходите, на рівні якої енергії, бо енергія – це наше все. Ви зустрічаєте імператора. Так сталося і в моєму житті. Так, у мене амулети вже зараз, пішов, от 4 роки буде, десь 3,5 роки. Амулети трансформаційні, тепер амулетний код. І ті гроші, які ви витрачаєте на амулетні коди,
Це настільки маленьке по відношенню до того, який результат ви маєте. І я не про чоловіка. Так, ви маєте чоловіка, але це не відбувається ось так, Ханочка робить, або ходить на кладовище, да, або там ще щось. Ні. Це відбувається по закону фізиці. Ви дозволяєте своїм енергіям унікальним, які є тільки у вас, легко текти. А коли ви проявляєте свою унікальність, то завжди Всесвіт вам за це завдячує потоком. І в потоці зустрічаються такі чоловіки. Зустрічаються імператори. Чоловіки, які стабільно стоять на ногах, вони забезпечені, вони самодостатні, вони в кожній сфері життя упаковані, можна так сказати. Тут у багатьох ваше життя прийде чоловік по імператору. Чоловік, який готовий взяти за вас відповідальність. Ну, по-перше, він готовий, вже взяв за себе відповідальність за своє життя. Як круто, як класно. Кому не зрозуміло, по амулетним кодам добавляйтесь в групу Telegram, я там розказую. Хто хоче, щоб інформація, яку я дала, зайшла в ваше життя, переказуйте донати. Це теж важливо. О, тут чаш, тут кохання, дівчата. Це, от я така думаю, чи буде 10 чаш, туз чаш. Прийшло до вас кохання в ваше життя. Так, шанс, це шанс. І візьміть цей шанс. Виявляєте, шанс на кохання, а ще є по 10 пентаклів з чоловіком, з яким можна цей шанс перетворити земні енергії в реальність. Не тільки ваші сни, да? А те, що ви можете побачити, те, що ви можете купити. І це теж важливо. До речі, є ще амулетний код на фінанси. Всі амулетні коди, це 3 карти Таро з вашими енергіями, вони робляться на основі коду вашої душі. І код вашої душі – це не нумерологія в моєму випадку, це дата вашого народження, реакція вашої душі на тест, який я з вами проводжу, і енергії Сефірот, які дозволяють мене все це співставити і правильно сформулювати, і саме сформувати амулетний код із цих 3 карт в певному розташуванні і в певній позиції. Скажу вам, що це вмію тільки я, і це так. Окей. Ну, все зрозуміло. Давайте вам пораду візьму. Візьму вам пораду. Ой, що тут до вас поспішає? До вас поспішає знов ця карта. Ну, ви тут, можливо, да, можете цей вечір провести наодинці, але зі спогадами про те, як класно ви провели час. І, можливо, з цією людиною. Давайте запитаємо. Дайте пораду нам, будь ласка, всім тим власницям чому високого коду? Бо ваша унікальність – це завжди про високий код, про найвищий для вас. Якщо, наприклад, у вас є код достатку, а вам сказали, що ви меркантильна, і ви все життя доказуєте всім, що ви не меркантильна, ви не проявляєте свою унікальність. Хто сказав, що бути меркантильною погано? Покажіть мені. Погано вимагати людей бути такими, як ви хочете. Але бути меркантильною – це нормально. Більш того, коли ви приймаєте це всередині себе, я про себе кажу також, бо в мене є код достатку в коду душі. Він не у всіх є. А це значить, достатку не буде. Коли ви приймаєте, то і інші люди це приймають. Вам порада. Тут вам кажуть, що, дивіться, зараз у когось в житті такого чоловіка ще немає, почуйте мене. Або немає цієї 10 пентаклів, є чоловік, але немає ще оцю 10 пентаклів, це брак дуже часто, разом живемо в домі, всі ці моменти. Вам кажуть, що зачекайте. Ви можете, зараз мене дивляться дівчата і хлопці, які вже давно чекають на результат. Тут не просто так випав паж пентаклів, не просто так.
І ви вже дивитесь, ну де, тут навіть багато хто з вас, 90% мені не вірить. Але вам кажуть, так, у вас зараз може не бути того, про що я розказую. І ви можете відчувати, якби, да, ну де, і відчувати як бідною себе в цьому питанні. У когось про гроші йде, так. У когось йде про відносини з чоловіком, у когось про сімейний бізнес. Але, зачекайте, я права, вищі сили? Так, тут у вас навіть таке відчуття, що не відчуття, ви зараз багато що повинні нести сама на собі. І вам цей факт не дуже подобається. Ну, ви така жінка, розумна, з мечем, махне, так розкаже, де раки зимують. І я кажу про це в гарному змісті. Королева мечів – це та жінка, яка дійсно не приймає рішення тільки серцем. Але, почуйте, коли я стала жити в своїх енергіях, коли я стала, скажімо так, жінкою, яку я завжди хотіла стати справжньою, коли я почала жити відчуттями, не через розум все пропускати, а через відчуття. І кохання йде. Аркан закохані. І вибір буде зроблений. Я права? Так. Ви розумієте, яка тут? Ні одної поганої імператриця. Імператор і ви імператриця. Ви візьмете цей шанс. Ви пара цьому чоловікові. Тут можливо народження дітей. Тут і ставлення до вас як до жінки високого коду. Що це позначає? Це позначає, що чоловік буде бачити вашу цінність, по-перше, тому що ви її сама бачите. Якщо ви її не бачите, бігом до мене в групу Телеграм. Не відгукується вам амулетний код, код душі. Хоча б слухайте те, що я розказую, у вас уже почне мінятися думка про себе. Тут жінка, яка займає почесне місце в житті чоловіка. До речі, я вже казала цю тему, знову продовжу, бо я сама це проходила. Коли в ваше життя приходить імператор, то дуже важливо розуміти, що можуть почати вилазити тіньові коди. Я це проходила. Такі коди, вони настільки страшні, настільки болючі. Ну, це, наприклад, да, коли там він тобі не пише 6 годин, да, а у тебе з'являється думка, о, не пише, щось сталося. Да, ви розумієте? Але тут треба ж задати собі запитання. Да? Ну, коли я його не бачу 6 годин, хіба моє кохання від цього стає менше? Ні, так і його ні. Але це ж Ханна працює над собою. До речі, хто заказує амулетний код, я даю методику працювання з тіньовими кодами і як їх визначати. І це не просто методика, що ти виявила і все. Ні, ти на рівні тіла переписуєш цей тіньовий код, і потім твоє тіло вже не видає ці симптоми. Причому не твої, закладені бабусею, соціум, телебаченням, мамою, так псують твоє життя. І коли з'являється імператор, чоловік самодостатній, ой, як все пре. Я пам'ятаю себе, і сльози були так, бо ти реально розумієш, що це не про нього, це про тебе. І ти реально перший раз в житті розумієш, що ти звинувачуєш вже, як у мене раніше було, не маму з папою, які тебе недолюбили, і у тебе, да, оцей тіньовий код виходить. А ти розумієш, що це про тебе і стосується більше нікого, бо ти тут сама, по-великому. І тобі треба було, значить, це, і ти береш його, пропрацьовуєш, сльози витираєш, і наступні рази, коли знов це відбувається, ти бачиш, що він тобі не пише 8 годин, а тобі ок. У тебе не вилазить це. І більш того, через 8 годин він приходить і приносить тобі, боже, квіти. Розумієте? А тому що енергія правильна.
а тому, що ти живеш за кодом своєї душі. І це завжди про спокій внутрішній. Чи знаєте ви свій код душі? Інтуїтивно так. Він у вас пробивається, але тіньові коди закривають. І коли ви починаєте їх отак вищолкувати, переписувати, все, у вас енергія тече правильно. Тому що ви прийшли правильною. Вам не треба себе переробляти. Вам треба навпаки себе проявляти. Але ж для цього треба здобути інформацію про те, хто ви, які цінності має душа. У мене 12 кодів. У вас у кожного різна кількість кодів в коді душі. У когось 1, у когось 2, 3, 4, 5, 6. І я розписую вам кожний код, і що він означає. Наприклад, у вас код краси, як у мене є. Це означає, що дійсно для вас важливо бути красивою. Ви хочете робити пластичні операції, наприклад. Ви їх будете робити, і вам це потрібно. І це не про те, що там я себе недолюблю. Ні. Це про те, що ви хочете скрізь бачити красу. І коли ви йдете в красу, я нікого не призиваю до пластичних операцій. Тому що якщо вам гарно, так як ви виглядаєте, взагалі дуже круто. І коли ви бачите себе красивою, ви попадаєте в потік, так як ви це розумієте. Бо кажуть, що ну що ти не можеш в магазин вийти з гулькою? Я пам'ятаю, я не могла. Або якщо я так йду, моя енергія падає на 0 і все. Ніяких там грошей, чоловіків і все. І не тому, що я хочу комусь показати, бо у мене код краси, мені це важливо. Мені важливо бути красиво одягненою. І саме цікаво, що сталося зі мною, коли я почала робити для вас коди душі, я настільки прийняла всіх людей, те, що раніше я не могла зробити. Тому що я зрозуміла, що кожна з вас, вона має ті цінності, які має. І якщо ви сидите з гулькою, не знаю, там, сивим волоссям, я зараз дивлюсь і ну, знов таки, якщо там тіньового коду немає, якщо бачу, органічну жінку. Я про те, що раніше я про себе засуджувала, типу, ну ти жінка, ну як ти так можеш, ну. А зараз я розумію, що, можливо, у вас нема коду краси в коді душі. І для вас це бо це у вас від того, що ви там зранку, ми не покрасили волосся, у вас енергія не падає. І це круто. А от у мене падає. І ви все про себе знаєте, знов кажу. Але страшно узнати про себе правду з однієї сторони, бо тоді ви розумієте, і деякі з вас цього бояться, не треба боятися, що, оказується, я стільки років жила не за кодом своєї душі. Ну і що? Це ваш досвід. Він прекрасний. А може ви блогером станете, які будете розказувати про те, що ви пройшли певний досвід, і тепер ви всім розказуєте, яким чином ви вийшли з нього. Тому, любі мої, ви бачите, мої розклади – це не просто розклади, це ціла філософія життя. І я дійсно знаю, як це працює. І я дійсно хочу, щоб ви побачили ті результати, які Всесвіт вже підготував вам за вашими дверима. Але для цього треба жити за своєю унікальністю. І я можу вам розказати про вашу унікальність. І що саме цікаве, вона завжди з вами відгукнеться. Ви завжди зрозумієте, що так, це правда. Але не тільки це ви зрозумієте, ви потім зможете всі рішення приймати на основі коду своєї душі. Бо це для вас як посібник на все життя. Виникло якесь питання. Ви кажете, у мене немає натхнення. Дивитесь, який у вас там код. У вас, наприклад, код шляху. А це про те, що ви повинні знати, куди ви йдете. Бо якщо ви не знаєте, у вас немає енергії на це. Розумієте? І багато прикладів щодо будь-якої сфери. Бо у вас є відповіді на всі запитання. Я думаю, ви чули це мільйон разів. Але я можу вам
показати саме те, через які цінності ви можете знайти ці відповіді. Тому, кому відгукнулось, переказуйте, знов кажу, донати, додавайте з групу Telegram, заказуйте амулетні коди, заказуйте код душі, заказуйте кодовий розбір ситуації, яка у вас повторюється, або ніяк не вирішується, або якесь бажання, яке ніяк не здійснюється. Ви йдете не в ті двері. Будь-яке бажання, яке у вас виникло, воно вже здійснене, воно просто в вашому житті не проявилось. Але ви стукаєте не в ті двері. Якщо у вас є код системності, вам треба збирати гроші на це бажання. Але як у мене, якщо немає коду системності, сука, вибачте, збираєш гроші, їх стає ще менше. Наприклад, у мене код розкоші. Мені треба взяти, піти щось собі купити дороге, розкішне, і гроші починають йти. Але це про мене. І я коли про себе почала це розуміти, бо ця система прийшла мені поступово, і я її перевірила на собі, я зрозуміла, і ви знаєте, хто зі мною давно, що я так давно живу. Здається, не просто так. Не здається, а вийшло, що не просто так. Я інтуїтивно це відчувала і йшла за цим. Бо в цій сфері я пропрацювала в свій час тіньові коди. Тоді я не знала, що тіньові коди, там негативні програми, але є те, що я не пропрацювала. Це стосовно чоловіків, багато тіньових кодів. Я думала раніше, що, я хотіла забезпеченого чоловіка, але у мене сидів тіньовий код, що це погано. Нам вже про це казали, що це меркантильність. І так як я так вважала, то, звісно, я всіх їх зливала. Або мені їх взагалі не давали. Бо Всесвіт не хоче, щоб ви себе погано почували, почуйте. І коли це є для вас загрозою, вам цього просто не дають. Але ж душа прохає, я пробувала, класний парень, і більше нічого не відбувається. Бо енергія зразу з ним падає у мене. Бо він не відповідає коду моєї душі. У мене багато є що вам розказати. Я поступово буду з вами ділитись, мої любі. Дуже вас люблю. Бережіть себе.